Сьогодні мало міст у світі, де ще не проповідано Слово Божє. І вже думаємо, що тут аргумент говорить, що закінчується історія людства. Бо сказано в Євангелії, коли буде проповідано Євангеліє по всій землі, от тоді і буде завершення історії людства. Дуже важливо розуміти нинішнє Євангеліє. Воно настільки легко є, воно читається постійно на праздник преподобним. Все мені передано Отцем моїм, каже Господь. І ніхто не знає Сина, кроме Отця. Да й Отця ніхто не знає, кроме Сина. І тим, кому Син хоче відкрити. Ми православні люди, то люди, котрим Бог, Син Божий відкрив через откровення духовні істини, котрі би ніколи люди не знали, якщо б сам Бог не зійшов з небес, воплотився, став плоттю, прийняв наше тіло, совершив діло спасіння сам у собі на кресті, воскресінням із мертвих і вознесенням, і, основавши лікарню церков, тепер пропускає усіх нас через купель крещення, щоб ми піднімалися, возростали, вернутися у Царство Божє. І звучить сьогодні то, що єдине може успокоїти в часи любі, особливо сьогодні. В'єдно з нашим архієреєм і духовенством совершати нам діло спасіння, бо лиш так ми діти Божі, а в вічності і наслідники в'єдно з преподобним Онуфрієм Великим Царства Божого. Амінь.